Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до німецького Обергофа, де у нас розпочинається другим заліком. Друга заліком сьогоднішня гонка. Зараз до вашої уваги персьют у жінок на 10 кілометрів. Гонка з 4 вогневими рубежами, з 5 колами. І нагадаю, що у нас широке представництво у цій групі, у цій гонці. У нас 5 спортсменок пробилися до сьогоднішніх перегонів. Але, щоправда, Ірина Варнець сьогодні не братиме участь. Вирішено було поберегти її для Рофгольдінга. І Варнець пропустить сьогоднішні перегони. Хоча, нагадаю, вона увійшла до переліку 60 найкращих за підсумком спринтерської гонки, але посіла далеке 56-те місце. Хоча, приклад, Артема Прима, який сьогодні з 57-ї позиції піднявся на 9-те підсумкове місце, надихає, зокрема, Юлію Журавок, яка стартуватиме сьогодні 55-ї. Нагадаю, що окрім Юлії Журавок, також візьмуть участь у цих перегонах три представниці нашої команди, які увійшли до 20-ки найсильніших за підсумком спринтерської гонки. Це Олена Підрушна, яка фінішувала найвище серед українок. У Олени Підрушної 7-й результат був у спринті, 15-те місце у Юлії Джими і 19-та позиція у нашої молодої її Насті Маркушиної, яка вперше в своїй кар'єрі прибилася до очкової зони. Дар'я Домричева ще не була на ваших екранах. Нагадаю, що Дар'я Домричева повернулася після народження дитини. І Дар'я Домричева сьогодні вийде на гонку переслідування, хоча невисокий результат був у Дар'ї Домричевої під час спринтерської гонки, лише 37-е підсумкове місце. Ну, стартує протокол на ваших екранах. Нагадаю, що попередню гонку несподівано виграла спортсменка із першим стартовим номером, але несподіванка хіба що у цьому, тому що Габріела Коукава ще у рідному Нове місто демонструвала високі результати і закінчила, власне, перший триместр перемогою і розпочала другий триместр також із переможного старту. Габріела Коукалова, яка мала перший стартовий номер, в підсумку встановлювала орієнтир на кожній контрольній позиції, ну і підсумку встановила орієнтири, якому ні в кого не вдалося дотягнутися до якої, який, відповідно, нікому не вдалося подолати. На ваших екранах Франциска Гільдебранд. Гільдебранд матиме сьогодні 17-й стартовий номер. Це вже італійська команда. Найкраща серед італійок, нагадаю, Доротея Вірер, яка фінішувала 6-й. А нагадаю, що Кайса Макаранен продемонструвала просто ідеальну швидкість. І навіть попри два промахи, Кайса Макаранен зуміла фінішувати другою, випередивши, зокрема, Марію Дорен Абер, яка мала на один промах менше. Макаранен друга, Дорен Абер третя, її співчисниця Анаїс Шевальє залишилася четвертою. Найкраща серед німкинь Марен Гамершмідт на 5-й позиції. Нагадаю, що лідери німецької команди Лаура Дельмайер і Франциска Пройс пропускають Обергов. Лаура Дельмайер цілком можливо, що братиме участь лише у мастарті, тобто у завтрашній гонці. Вирішено було, згідно з тренерським штабом і самою Лаурою Дельмайер, зосередитися насамперед на чемпіонаті світу. Хоча зараз у Дельмайер хороші шанси в боротьбі за великий кришталевий глобус, де вона випереджає найближчого свого супротивника Кайса Макаранен на 44 очки. І при цьому, нагадаю, Дельмайер пропустила тут спринт у Оберхофі. Ну, нагадаю, що там кілька гонок буде відніматися вже при остаточному підрахунку очок, тому може й не завадити пропуск цього етапу Лаурі Дельмайер поборотися за великий кришталевий глобус. Звичайно, сьогодні фокусуватимуть увагу на Дар'ї Домричевій, попри те, що в неї пізній стартовий номер, попри те, що вона програватиме на старті багато лідерам, але сам факт повернення королеви біатлону свідчить про те, що до неї буде прикута величезна увага. Олена Підрушна, що вона пропустила представники оргкомітету на стартову лінію. Олена Підрушна, яка, нагадаю, сьогодні матиме 7-й стартовий номер. За її спиною Магдалена Гвіздон, а далі Селія Емоньє і Шадрін Слоув із Швеції, колишня голландка, яка у цьому сезоні змінила біатлонне громадянство і зараз представляє якраз шведську команду. Шадрін Слоув продемонструвала свій найкращий результат у кар'єрі. Спортсменка, яка ніколи не пробувалася до очкової зони, одразу піднялася на 10-те місце у підсумковому заліку спринтерської гонки. Далі колишня росіянка Анна Фроліна, яка зараз за команду Кореї виступає. І, до речі, вона стала найкращою, навіть якщо брати до уваги її колишніх співвітчизників. Ну і на багатьох російських ресурсах
були статті із заголовками, мовляв, Фроліна переграла усі російські команди. Почалися нові розмови відносно того, що втратили дорогоцінний талант, так само, як і Дар'ю Домричу, Анастасію Кузьміну. Але потрібно подивитися на тривалій дистанції, які результати демонструватиме Фроліна вже під корейським прапором. А далі Лена Хек, 13 номер, Тетяна Акімова, 14, і Юлія Джима, нагадаю, стартуватиме сьогодні 15. Габріела Коукалова вирушила на трасу, слідом за нею Кайса Макаран. У Макарана зараз індивідуальна форма, просто на найвищому рівні. Таке враження, що на піку перебуває Кайса Макаранен. Марі Дорена Бер не може похизуватися подібним ступенем підготовки. Зізналася Марі Дорена Бер, що виникли проблеми із донькою, яка занедужила під Новий рік, тому фактично не тренувалася Марі Дорена Бер. Чимало часу провела, власне, у родині, у своєму будинку, разом із дитиною, не мала повноцінної підготовки перед другим етапом. Сьогодні, точніше, напередодні, все допомогло, тому що була набагато свіжішою Марі Дорена Бер. Але питання тонусу матиме значення під час щільного графіку виступу, тому що вчорашнє навантаження сьогодні або ж завтра може позначитися відповідно на швидкості Марі Дорена Бер. Анаїс Шевалє, Марон Гамершміт і Доротея Вір. Нагадаю, наприкінці якраз шістки найкращих були. Олена Підручна вже вийшла на трасу. Стартує зараз у нас Юлія Джима і чекаємо зараз на старт її Анастасії Меркушиної. Ще раз нагадаю, що у нас Ірина Варни сьогодні не вийде на старт цієї гонки. А, до речі, розмовляв із Дмитром Підручним, і така обнадійлива інформація, принаймні на даний момент, Дмитро Підручний планує завтра брати участь у мас-старті. І цілком можливо, що ми побачимо завтра одну із лідерів нашої команди. Але сам Дмитро сказав, що остаточне рішення прийматиметься завтра разом із тренерським штабом і буде дивитися безпосередньо по самопочуттю Дмитра Підручного. Стартувала зараз Дар'я Домричева. Нагадаю, що у неї 37-й стартовий номер. Но сьогодні Дар'я Домричева, принаймні на стартових хвилинах цієї трансляції, приділяють не менше уваги, аніж безпосередньо лідерам сьогоднішніх перегонів. Навряд чи Дар'я Домричева зуміє сьогодні прибитися до квіткової церемонії або ж на п'єдестал пошани. Хоча шанси є. До речі, Дар'я Домричева дуже полюбляє такі контактні дисципліни, як мас-старт, гонку переслідування або ж етап естафети, особливо на останньому етапі, коли змагається Дар'я Домричева. Рідко коли це буває, тому що зазвичай Дар'я Домричева або на другому, або на третьому етапі біжить за білоруську команду, намагаючись залишити мотивацію для інших партнерок по команді і збільшити шанси, відповідно, на потрапляння на п'єдестал пошани або ж до квіткової церемонії. І рідко коли Дар'ю Домричеву використовують безпосередньо на останньому етапі тренери білоруської команди. А зараз до першої контрольної позначки вже підійшли спортсменки, подолали на цілих 0,8 кілометри. Кайса Макаран відіграла вже кілька секунд, 19 секунд її відставання від Габріели Коукалової. Неподалік йде Марі Дорен Абер, яка зараз накотила вже за спиною у Кайси Макаранен. І зараз вдвох йдуть у групі переслідувачів за спиною у Габріели Коукалової. Анаїс Шевалє тримається на істині 40 секунд, Марен Гамершміт тут. Олена Підрушна залишається сьомою. І поруч з нею також Магдалена Гвіздан і Салія Еманьє. Ну, у цій трійці, напевно, найкраща швидкість, так, суто теоретично, у Салії Еманьє, колишньої лижниці, яка на багатьох попередніх етапах, насамперед у Поклюці, якщо не зраджує пам'ять, була однією із найшвидших. Зараз контрольна позначка 1,5 кілометри. Дивимося на динаміку зміни результатів. Кайса Макарен наближається до неї. Нагадаю, що на попередній було 19,2 секунди. Зараз трохи більше вже виграє Габріела Коукалова. Фактично 1,5 секунди перевезла своїм супротивницям. Марі Дорена Бер залишається за спиною у Кайси Макарайна. Ну і на дальньому плані ми бачимо нашу Олену Підручну. Олена Підручна, яка йде сьомою, згідно зі своїм стартовим номером. І Селія Манєта, Магдалена Гвіздан на п'яту наступають наші співвітчизниці. Доротея Вірер потрохи починає відставати, як бачимо, від Марен Гамершміт.
приблизно 3-4 секунди інтервал зараз між Доротеєю Вір і Марин Гамарш-Шмідт. Олена Підручна програє хвилину і 4 секунди, тобто 5 секунд у порівнянні з попереднім показником програла Олена Підручна щодо швидкості Габріели Коукалової. А це велика група переслідувачів, наприкінці якої, звернули увагу, йде наша Юлія Джима. Поки що вона там наодинці працює десь на відстані 3-4 секунд від останньої спортсменки з її щільної групи. Юлія Джима втратила зараз кілька позицій. Одне місце втратила Юлія Джима. На 16-му місці перебуває. Нагадаю, що тут дуже підступні спуски у Обергофі. Ці спуски є візитівкою цієї траси. Габріела Коукалова зізнавалася, що якраз полюбляє Обергоф за спуски, тому що ідеально гірськолижну підготовку має Габріела Коукалова, яка полюбляє навіть під час відпочинку покататися на гірських лижах. І в неї є можливість якраз додавати на цих спусках, а не втрачати секунди. Ну і відповідно додатковий гандикап утвориться у Габріели Коукалової, завдяки якому їй вдалося напередодні здобути перемогу під час спринтерської дисципліни. Сьогодні під час чоловічої гонки був великий вітер і інтрига у нас була до останнього вогневого рубежу. Але підсумку зумів Мартен Фуркат без особливих проблем стати переможцем цієї гонки, привівши своїм суперникам порядка 1,5 хвилини. Габріела Коукалова зараз на відстані 20 секунд від Кайса Макарайн, тобто комфортна перевага є у Габріели Коукалової. І, в принципі, без гарячого подиху суперниці можна відпрацювати на вогневому рубежі. До чого зараз приступає Габріела Коукалова якраз. Куля за кулею летіли у яблучко, і підсумку Габріела Коукалова неспішно, але впевнено закрила усі 5 мішеней. У Кайса Макарайна і Марії Дорена Бар вже є по одному промаху. Зараз група переслідувачів прийшла за спиною у цих двох спортсменок. Шевальє, Гамарш-Шмідт і Вірер. Трохи далі, нагадаю, на відстані 15 секунд від цієї групи наша Олена Підручна, яка йде сьомою, але в дуже повільному темпі, до речі, йде Олена Підручна на першому колі. За останню контрольну позначку вона програла 14 секунд. Але ми знаємо про тактику Олени Підручна, яка в помірковому темпі завжди розпочинає і потім вже додає протягом дистанції. Гамарш-Шмідт, Шевальє і Вірер стріляє точно і чекаємо на роботу нашої Олени Підручної. Ідеальна за влучністю робота Олени Підручної. Не спішила вона, вицілювала кожен патрон і вдалося розібратися з усіма 5 мішенями. Меркушина і Джима також зараз на вогневому рубежі. Джима також відпрацювала точно. У нас і Меркушина, на жаль, один промах. Відзначу, що Юлія Джима піднялася у нас на 14 місце перед вогневим рубежем. Зараз ще краща позиція буде у Юлії Джима, яка без промахів йде на друге коло. Олена Підручна залишилася 7 хвилини і 16 секунд відставання. Тобто той самий час, який був і перед підходом. Юлія Джима з 14 місця перебралася вже на 13 хвилина і 40 секунд відставання зараз у Юлії Джима. Далі Еманьє, Акимова і Хекі. До речі, хороші спарринг-партнери безпосередньо на другому колі будуть у Юлії Джими. Усі 4 спортсменки є достатньо швидкими і можуть хороший темп задати якраз для цієї групи на другому колі сьогоднішньої гонки. Настя Меркушина зараз на штрафному колі, дочекаємося її результату. 23 місце у Насті Меркушиної, в принципі, небагато втратила, вона була 22-ю перед вогневим рубежем. Наша Юлія Журавок ще не підійшла до стрільбища, 54-та позиція у Журавок. Вона зараз
Вона пройшла і працюватиме на 24-й установці. Подивимося вже в онлайн-режимі за результатом виступу Юлії Журавок на вогневому рубежі. Тим часом Полукалова вдвічі збільшила свою перевагу в порівнянні з тим гандикапом, який був на першому колі. 44 секунди вона виграє у Марен Гамершміт, яка очолює групу переслідувачів. Зуміла Гамершміт обігнати Марію Дорен Абер. Ну і далі Макаренен та Шевальє, і шостою йде Доротея Вір. Приємна інформація від Юлії Журавок, у неї нуль після першого вогневого рубежу, і чекаємо на її результат вже при виході з біатлонного стадіону. Нагадаю, 54-ю вона прийшла на стрільбище. А падіння, перше падіння у нашій гонці. Селія Еманьє приземлилася на п'яту точку. Швидка спортсменка, в принципі, непоганої також гірськолижної підготовки. Зараз не зуміла приматися на ногах. У Юлії Журавок 46-й результат. 8 позицій відіграла наша українська Жужа, як і так по-сімейному називають у команді. Олена Підривушина залишається сьомою. Юлія Джима вже, до речі, піднялася на 12-те місце. Це якраз повтор падіння Селії Еманьє. Тут пощастило, що проскочила Доротея Вірер, не опинившись у цьому завалі. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. 3,5 кілометри зараз подолали спортсменки. Габріела Кулкалова – безсумнівний лідер. Вона на кожній контрольній позиції збільшує свою перевагу. Вже 45,5 секунд виграє Габріела Кулкалова, що підтверджує той факт, що, по-перше, в хорошій формі, а по-друге, образи траси, профіль траси у Обергофі оптимально підходить Габріелі Кулкаловій. Сьогодні немає також проблем із лижами. Тут для сервісменів справжній головний біль, тому що, по-перше, мінлива погода у Обергофі. Звернули увагу, що на певних відтинках навіть є такий щільний сніг і йде. І ця погода змінюється, ну, фактично щогодини. Перед першою гонкою, перед першим спринтом чоловічим у четвер, буквально ще за 20 хвилин до початку перегонів, справжня снігова заметіль була у Оберхофі, але потім змилостивилася погода і дала можливість провести гонку, хоча снігоходи працювали безпосередньо до старту чоловічого спринту. Сьогодні непогана погода, але розгулявся вітерець на стадіоні і додатковою лотереєю є відповідно час приходу на вогневий рубіж, і кому як пощастить відпрацювати безпосередньо на стрільбищі. Пригадуйте, як у чоловіків кожен спортсмен свою стратегію обирав, хто довго вицілював, намагаючись насамперед покластися на точність стрільби, а хто, махнувши на усі ці обставини, намагався відбарабанити у звичному режимі, і там же скільки не буде закритих мішень, стільки і буде штрафних кіл. Мартин Фуркат таке враження, що не знає ніяких перепонів, і попри нехорошу погоду, тим не менш стріляв ідеально фактично. Нагадаю, що найкращі результати у стрільбі були у Володимира Симакова та Мартина Фуркада, у яких по одному промаху. Габріела Кулкалова. 8 з 8 на даний момент. 9 з 9. Тут габарит пройшов Габріела Кулкалової. І закривається 10-та мішеня. Габріела Кулкалова зараз залишається лідером. 45 секунд, нагадаю, вона вигравала у Марії Дорен Абер і Кася Макаренен. І зараз питання актуальне лише у тому, який буде гандикап у Габріели Кулкалової на екваторі цієї гонки. Запитів діоптрії, який продувала Марія Дорен Абер, готуючись до виконання стрільби. Наша Олена Підрушна залишалася сьомою. А, до речі, Юлія Джима піднялася вже на 11-ту сходинку. Хорошу швидкість на стартових двох колах демонструє Юлія Джима. Точно стріляє Марія Дорен Абер і Кася Макаренен. У Гамершміт один промах. А на її Шевальєю Доротея Вірер на вогневому рубежі. І трохи далі зараз у нас Олена Підрушна. На сьомій позиції, нагадаю, Підрушна, але вона при цьому програє фактично 35 секунд Доротеї Вірер. Напевно, після закінчення вже стрільби Шевальє і Вірер вона прийде на вогневий рубіж. У Шевальє і Вірер по одному промаху, ну ось щільна група, яку очолює Олена Підрушна, в якій також йде Юлія Джима. Зараз вирвала на
вогневої рубіжі чекаємо на стрільбу двох українок, які перебувають у цій групі. Точно Юлія Джима, один промах у Олени Підгрушної. На штрафне коло зараз вирулить капітан української команди. Натомість Юлія Джима матиме можливість бути наприкінці першого десятку. Дивимося, на якій позиції перебуватиме Юлія Джима. На 10-й позиції йтиме за спиною Федеріка Санфіліппо. І за спиною у неї вже, власне, розташувалася Лена Хекі. Анастасія Маркушина зараз на другому вогневому рубежі. У нас і Маркушина, на жаль, три промахи. Схожа ситуація сьогодні була у нашого Сергія Семенова. Нагадаю, що Анастасія Маркушина має шанс навіть пробитися до мас-старту, якщо вдасться їй фінішувати високо в сьогоднішній гонці. Плюс, нагадаю, 19 місце у спринті дозволяють їй розраховувати на потрапляння через другу квоту до найстатнішого, напевне. А через те, що там найкращі спортсмени виступають формату до найстатуснішої дисципліни. Ось найстатусніша спортсменка зараз на вогневому рубежі – це Дар'я Домрачева, яка на даний момент йде лише у четвертому десятку. І з промаху розпочала Дар'я Домрачева. Питання результату зараз не є наріжним каменем для білоруської спортсменки, для олімпійської чемпіонки, яка мала можливість через свої регалії без зайвого відбору, без набору залікових очок на етапах Кубка IBU одразу стартувати на етапах Кубка світу. Ну і паралельно наша Юлія Журавок прийшла на вогневий рубіж. Нагадаю, що у Юлії був 46-й результат, а зараз ще одне падіння у нашій гонці. Це норвезька спортсменка, 54-й номер. Подивлюся зараз, хто саме. Це Кайра Ніколайсен. Кайра Ніколайсен, яка йде серед аутсайдерів на даний момент. Зверніть увагу, як тут сміливо пішла Марі Дорена-Бер. І по найменшому радіусу війшла в поворот, продемонструвавши якраз вміння працювати на таких швидких спусках. За швидкістю, яку демонструють спортсмени безпосередньо на спусках. І це одна із найкращих у цьому плані трас. У Юлії Журавок 0, у Юлії Журавок зараз вже 41-ша позиція. Єдина спортсменка, яка не регресувала, а прогресувала на другому вогневому рубежі. У Олени Підгрушної мінус 6. Зараз 17-те місце. У Юлії Джими було мінус 3. 10-те місце у Юлії Джими. Анастасії Маркушиної аж мінус 17, нагадаю, три промахи у Анастасії Маркушиної, 40-го позиція, Юлії Журавок 41-ша. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Позначка 5,5 кілометрів. Габріела Коукалова зберігає своє лідерство фактично у 40 секунд над найближчою переслідувачкою. І Габріела Коукалова на екваторі цієї гонки почуває себе дуже комфортно на даний момент. З точки зору результатів, поточних результатів, які мають відповідно усі ці спортсменки. Ось ліворуч по кадру можете побачити і нашу Юлію Джиму. Юлія Джима зараз йде дев'ятою. Юлія Джима зуміла одну позицію відіграти, випередивши якраз Федеріко Санфіліппо. Габріела Коукалова на першій стійці. Подивимося, як цього разу відпрацює Габріела Коукалова, якою, в принципі, непогана статистика у цьому сезоні. Але оберховський вітерець може серйозно зіпсувати цю статистику. Не поспішає Габріела Коукалова. І перше, що, як бачимо, патрон в молоко.
перевела подих. Свого часу пригадуєте, як Євгеній Гарян ще присідав, оскільки затікають ноги під час ізготовки, особливо при стрільбі стоячи, дуже важко тримати рівновагу. І зараз Габріела Полукало витримала паузу, секунд 5 взяла перепочинку, але зуміла направити кулю у мішень при виконанні останнього пострілу. І зараз Габріела Полукало пішла на штрафне коло, але дала шанс Марії Дорена-Бер мріяти про лідерство. Марія Дорена-Бер, остання мішень закривається у Марії Дорена-Бер, і вона стає лідером сьогоднішніх перегонів. Кайса Макарен вже має промах у своєму пасиві, і далі в неї за спиною прийшла вже Марин Гамаршміт, яка на даний момент йшла на четвертій позиції. Ну, ось Габріела Коукало на другому місці виходить із біатлону стадіону, а програватиме небагато вона Марії Дорена-Бер. А лише 5,5 секунд поступається Габріела Коукало французькій біатлоністці. Марин Гамаршміт також має вже промах у своєму пасиві, так само, як і Кайса Макарайнен. Макарайнен на штрафному колі. Тут також зараз буде Марин Гамаршміт, і це шанс для Доротеї Вірер і Анаїс Шевальє поборотися за четверте місце, тому що третьою буде якраз Кайса Макарайнен, яка закінчила свою роботу вже на штрафному колі. Ну і Юлія Джима у нас прийшла на вогневий рубіж, яка залишається 9-ю на даний момент. Да. Два промахи, як у вірші Василя Стуса. Ярій душе, ярій я не ридаю, білі стужі сонце України. Алана Підрушна зараз також на вогневому рубежі. На жаль, та сама ситуація із Оленою Підрушною. У неї три промахи. Відходяться зараз назад наші спортсменки, але, в принципі, можуть і небагато втратити, тому що, зверніть увагу, фактично кожна зі спортсменок зараз без штрафних кіл не обходиться на третьому вогневому рубежі. Чекаємо зараз і на Настю Маркушину та Юлію Журавок. Вони на 40-й і 42-й позиції відповідно зараз перебувають, і неподалік вже знаходиться біатлонного стадіону. Повинні зараз прийти якраз на вогневий рубіж. Юлія Джима, до речі, попри два промахи втратила небагато. 11-те місце зараз у Юлії Джими. Тобто програла лише дві позиції. Знову ж таки звертаю увагу, що тут у багатьох спортсменок був провал на третьому вогневому рубежі. На жаль, провал стався і в обох українок, які вже відпрацювали, але в будь-якому випадку 11 місце – це позиція, з якої можна штурмувати високі місця і навіть мріяти про квіткову церемонію. А дай Боже, і про п'єдестал пошани. Сьогодні у Артема Прими був шанс, якби не промах при виконанні останнього пострілу. Зараз у нас Анастасія Меркушина з'явилася вже на вогному рубежі, і Юлія Журавок також прийшла. Анастасія Меркушина 40-ва, Юлія Журавок втратила дві позиції, на 44-му місці зараз Юлія Журавок, а це ризиковане проходження Габріелою Коукаловою. На жаль, Олена Підрушна у нас ходить. На жаль, Олена Підрушна, схоже, зійшла з сьогоднішніх перегонів. Що стало причиною, розберемося. Три штрафні кола, нагадаю, були у Олени Підрушної після останнього вогневого рубежу. Немає її показника на контрольній позначці вже при виході зі стадіону. Тобто зійшла якраз тут на стрільбищі Олена Підрушна. У Насті Маркушиної один промах на третьому вогневому рубежі, у Юлії Журавок, на жаль, два промахи. У нас Юлія Джима залишається єдиною спортсменкою, яка зараз серед лідерів йде. 11-те місце, нагадаю, Юлія Джима.
Несподіваним лідером цієї гонки стала Марія Дерена-Бер, яка ще кілька кілометрів тому програвала порядка 40 секунд Габріелі Коукалової. Але невдача Габріелі Коукалової. Ну, по-перше, один точний постріл, а по-друге, велика кількість часу проведено на вогневому рубежі дала можливість Марії Дерена-Бер зараз випереджати Габріелу Коукалову. Порядка 4 секунд виграє спортсменка із Франції. Третьою йде Кайса Макаралін, яка 35 секунд програвала француженці. У топ-6 зараз Марен Гамершміт, Анаїс Шевальє і Анаїс Беском. Відзначає кучність і високі результати французьких біатлоністок, три з яких зараз у топ-6. Алена Хекі йде 7-ї, Марта Улсбю піднялася з 24-го місця на 8-ме, Доротея Вірер 9-та, Федеріка Санфіліппо 10-та і наша Юлія Джима на 11-й сходинці. Вона на відстані 12 секунд від Федеріки Санфіліппо, а після вогневого рубежу вона програвала італійці. Ну, той самий інтервал фактично програвала, вона програвала 11, зараз 12 секунд. Тобто невелика відстань. Вже є позначка DNF напроти Олени Підручної, тобто, думаю, фініш, не фінішувала. Нагадаю, що Олена Підручна зійшла після третього вогневого рубежу, де вона припустилася трьох промахів. Про причини довідаємося, напевно, вже після закінчення цієї гонки. Ну і, власне, поговоримо у наступних наших трансляціях у Обергофі. Нагадаю, що завтра два мастарти, в одному з яких Олена Підручна повинна брати участь. Цілком можливо, що вирішила поберегти себе Олена Підручна, розуміючи, що завтра вона, ну, за ідеєю, повинна кваліфікуватися без ніяких проблем до мастарту, і їй потрібно відчувати свіжість вже завтра. Габріела Коукалова і Марія Дерена-Бер. Розв'язка цієї гонки. Фактично водночас зараз стрілятимуть дві спортсменки, які лідерами є цих перегонів, які виграють більш ніж пів хвилини у Кайса Макаралін, що йде третьою. Перший хибить Габріела Коукалова. Але одразу відповідає Дерена-Бер неточним вистрілом. Один промах у Дерена-Бер. В будь-якому випадку вона буде лідером, тому що у Коукалової вже два промахи. Кайса Макаралін. Ну, цікаво, чи дивилася зараз Кайса Макаралін на мішені своїх супротивниць? Чи зрозуміла вона, що мають промахи і Коукалова, і Дерена-Бер? Яку стратегію на останню стрільбу обере зараз Кайса Макаралін? Чи спробує відбарабанити, чи працюватиме помірковано? Все ж працює помірковано Кайса Макаралін. Дерена-Бер вже на останньому колі. Габріела Коукалова пішла на друге штрафне коло. Тобто порядка 23 секунд програватиме десь. Кайса Макаралін дарує шанс зараз Марен Гамершміт. Марен Гамершміт, яка стрілятиме за бронзу. І Анаїс Шевальє поруч із нею. Три промахи у Марен Гамершміт. І сьогодні без шансів, таке враження, поборотися за бронзу, тому що Кайса Макаралін зараз вже повинна закінчувати десь свою роботу на штрафних колах. Нагадаю, що два штрафні кола було у Кайса Макаралін. А на її Шевальє Марен Гамершміт боротиметься за квіткову церемонію, хоча з такими результатами Шевальє важко буде залишитися у топ-6. Наша Юлія Джима зараз підійде до вогневого рубежу. 11-та позиція у Юлії Джими. І зараз вона працюватиме, відповідно, на 11-й установці. Пройшли тут вже Пескон, Хекі, Вірер, Санфіліппо, Узбю. І чекаємо на нашу Юлію Джиму, яка з'явилася на дальньому плані. Кілька лідерів у нас визначена, і сьогодні фактично без заруби у боротьбі за медалі. Але тримаємо кулаки за Юлію Джиму.
На жаль, три промахи у Юлії Джими. Не пішла сьогодні стійка у нашої спортсменки. Ще раз повторюся, що важкий профіль тут траси в Обергофі. Дуже серйозне навантаження падає на м'язи ніг. І якраз із стійкою найбільші проблеми виникають у спортсменок. І ці присідання Габріела Коукалової є зайвим свідченням цього. Зверніть увагу, скільки спортсменок мають по 2-3 промахи на останньому вогневому рубежі. І тут лише лічені спортсменки зуміли із нулем відпрацювати. Зокрема, Ванесса Гінс, яка завдяки цьому з 34-го місця піднімається на 7-му позицію. Ванесса Гінс, яка є претенденткою на звання прогрес цієї гонки. Хороші показники також у Галіни Вішньовської і Марі Лауканен перед останнім вогневим рубежем. У Вішньовської з 38-ї позиції прогрес до 16-ї, Марі Лауканен з 40-ї до 17-ї. У Юлії Джими ще немає результату при виході із біатлонного стадіону. Але відзначу, що, до речі, лише 12 спортсменів поки що подолали контрольну позначку. Тобто багато біатлоністок зараз на штрафному полі, незвично багато, перебувають, і там така жива черга утворилась з тих, хто змушений долати додаткові метри дистанції. А Дарена Беркова, Павла і Макарайн так виглядають трійки найкращих в сьогоднішній гонці, і навряд чи у нас що-небудь зміниться. Тут лише якийсь фатальний форс-мажор може призвести до зміни результатів у цій групі. Юлія Джима втратила 6 позицій з 11-го місця, перебравшись на 17-те. Нагадаю, що 2-0 в неї було на лесці сьогодні, але одразу 5 промахів на стрільбі стоячи. Анастасія Маркушина зараз прийшла на вогневий рубіж. 38-ї вона була. Бореться зараз за очкову зону Настя Маркушина. Один промах у Насті Маркушиної. І, можливо, парадоксально це прозвучить, але Настя Маркушина навіть повинна покращити свою позицію, тому що у спортсменок, які працюють паралельно також на вогновому рубежі, також є проблеми. Дар'я Домрича, до речі, що не працювала на вогновому рубежі, у неї нуль на останній стійці. Нагадаю, наша Юлія Джима залишається 17-ю. Чекаємо зараз на показник Анастасії Маркушиної. Юлія Журавок йшла 45-ю. Звичайно, знаю своє відставання Кайса Макарайн. Чудово розуміє, що 40 секунд за 500 метрів це нереально подолати і відіграти. Тому зараз Кайса Макарайн вже просто доїжджає цю гонку. Юлія Журавок на вогневому рубежі. 38-й результат у Анастасії Маркушиної. А тобто залишилася на своїй позиції Настя Маркушина. Їй потрібно сьогодні за очки в будь-якому випадку боротися, для того, щоб максимально високими зробити свої шанси на кваліфікацію до мас-старту. На даний момент Анастасія Маркушина, якщо не зраджує мені пам'ять, йшла 6-ю серед спортсменів, які не входять до 25 найкращих у загальному заліку, але там також можуть бути перетрубації, тому що якісь біатлоністки можуть піднятися, власне, до першої квоти, і тоді зміняться диспозиції за другою квотою. Дарена Бар фінішує першою сьогодні. Ну, як бачимо, навіть хвороба дитини і, відповідно, брак змагальної тренувальної практики не завадив а Марії Дарена Бар продемонструвати бронзовий і золотий виступ тут у Обергофі. Добре котили лижі, це візуально було помітно. Плюс хороша стрільба, два промахи за такої погоди. Це, в принципі, непоганий показник. Далі у нас Габріела Коукалова стає другою. Габріела Коукалова, яка наближається до Касі Макарайнен, яка бореться із Лаурою Дальмаєр. Одне очко було між ними, і Габріела Коукалова таким чином навіть обходить Кайса Макарайнен. Вони, щоправда, здається, все ж таки... Ні, нас доганяють і навіть випереджають Лауру Дальмаєр. 60, 54, 48, якщо не зраджую мені пам'ять, перші три місця набирають. І Габріела Коукалова, відповідно, завтрашній мас-старт розпочне у жовтому бібі лідера загального заліку.
Кайса Макаренен буде на другій позиції у тоталі. Ну і цікаво, чи знаючи ці результати, Лаура Дельмар повернеться до Оберлофа і чи братиме участь вона у завтрашньому мас-старті, чи все ж таки буде сфокусовано готувати себе до чемпіонату світу у Вокфільсені. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе, Марин Гамершміт щойно фінішувала четвертою. А п'ятою приходить Анаїс Баскон. Анаїс Баскон, яка піднялася з 18-го місця. Але ще більше прогрес у Ванеси Гінс, яка з 34-го місця піднімається на 6-ту сходинку і входить до переліку учасників квіткової церемонії. Також хороший прогрес у Марти Улсбю, яка на 7-й позиції з 24-го місця стрибнула. Регрес натомість Доротеї Вірер і Анаїс Шевальє. Вірер 8-ма, Шевальє 9-та. Чекаємо на Джиму, яка, до речі, піднімалася за позиціями на останньому колі. Юлія Джима вже 16-ю була. Анастасія Маркушина 39-та, Юлія Жировок зараз 46-та на даний момент. Хороший виступ сьогодні французької команди. Ми, в принципі, про це говорили, про цьому усієї гонки. У топ-10 сьогодні три представниці цієї країни. Ось Юлія Джима на останніх метрах бореться, але програє Шардін Слоу. Здалося візуально, що все ж таки шведська спортсменка була ближчою до фінішної смуги, і її черевик був першим при перетині відповідно цієї смуги. Фанні Гор-Біркеланд 16-та, Надін Горхлер 17-та, Тетяна Катан 18-та, Селіна Гаспарін 19-та, і у Анни Фролінової з турецької команди 20-та позиція. Нагадаю, зійшла наша Олена Підрушна, яка йшла у другому десятку, але, на жаль, стався провал на третьому вогневому рубежі. Три промахи у Олени Підрушної, і вона вирішила зійти із сьогоднішньої гонки, можливо, поборівши сили на завтрашній мас-старт. Дар'я Домричева фінішує. Дар'я Домричева незвично далеко фінішує, але, в принципі, якщо врахувати, що пропустивши фактично 2 роки, нагадаю, з березня 2015 року не стартувала Дар'я Домричева, то місце у очковій зоні, в другий поспіль, непоганий результат, як для такого повернення. Ну і ось на дальньому плані Анастасія Маркушина, яка наприкінці очкової зони. Настя Маркушина фінішує 39-ю. 2 очки, записуючи до свого активу, але навряд чи це дасть можливість, на жаль, Анастасії Маркушиній приєднатися до Олени Підрушної і до Юлії Джими, які, в принципі, за ідеєю повинні кваліфікуватися. Не важко теоретично навіть пропустити, що не проб'ються Підрушна і Джима. Ну, Джима 100%, що пробивається, тому що Джима сьогодні і високе місце посіла, і у загальному залі 14 місце мала. У Олени Підрушної 21-й результат, у тоталі сьогодні 0 очок. Запишу до свого активу. Олена Підрушна. Її випередять Ванеса Гінс, Лена Хекі, Галіна Вічнівська. Але все ж таки за ідею повинна залишитися Олена Підрушна у тоталі серед 25 найкращих. Там далі розрив великий, і навряд чи Фанні Гур-Біркеланд зуміє дістатися, або ж Анна Магнусон чи Ірина Кривко. Магнусон взагалі, здається, не виступає тут обервоки. Тобто, в будь-якому випадку, ще раз повторюся, що завтра у нас, швидше за все, у жіночій команді буде 2 представники. Це Юлія Джима і Олена Підрушина. На жаль, не вдалося сьогодні Анастасії Маркушиній реалізувати ті шанси, які вона мала. Юлія Журавок зараз також перебуває на останньому колі. 47-ма в неї поточна позиція. І зараз вона подолає якраз фінішну смугу. Нам демонструють тим часом режисери героїнь сьогоднішньої гонки. Марі Дренабер, Габріела Коукалова
і Кайсон Макарайнен, які вдруге поспіль між собою якраз роздерабанили п'єдестал пошани, лише видозмінили, так би мовити, своє розташування на подіумі. Сьогодні Дарена Бер із бронзової сходинки стрибнула на золоту, Габріела Конкалова опустилася із золотої на срібно, і Кайсон Макарайнен із срібної, відповідно, на бронзу. Сходинка перейшла, але відзначу, що і Коукалова, і Макарайнен покращили свої позиції у загальному заліку. І саме Габріела Коукалова на завтрашню гонку вийде як лідер загального заліку із жовтим бібом, обігнавши Лауру Дельмаєр. На сороковку найкращих нам продемонстрували, нагадаю, що сьогодні дві спортсменки з України тут. На 15-те місце у Юлії Джими, 39-й результат у Анастасії Меркушиної і підсумковий 47-й результат у Юлії Журавок. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ось один з кульмінаційних моментів, коли якраз втрачала перевагу Габріела Коукалова, затекли ноги під час третьої стрільби у Габріела Коукалова. І це якраз момент, коли Марія Дарена Бер за рахунок хорошої стрільби зуміла випередити чеську біатлонистку, яка на екваторі цієї гонки вигравала порядка 40 секунд у найближчого свого супротивника. А давайте трошки по аналітиці сьогоднішньої гонки пробіжимося. Подивимося на результати за швидкістю. У нас на першому колі найшвидшою була Марі Лаокан. Коукалова стала другою разом із Галіною Вічнівською. А, до речі, Дар'я Домричева за швидкістю на першому колі була четвертою, програвши лише 4 секунди Марі Лауканен, яка стабільно швидко виступає на етапах Кубка світу. Найкраща серед українок була Юлія Джима, яка показала 30-й результат, 19 секунд вона програла лідеру. Анастасія Меркушина була 46-ю, Олена Підрушна 48-ї, Юлія Журовок 55-ї. Ось загальний залік до вашої уваги. Те, про що ми говорили, Габріела Коукалова і Кайса Макарайнен випередили вдвох Лауру Дельмаєр, але щільність результатів дуже висока і недалеко, до речі, Марі Дорен Абер. Вона на четвертій позиції і підібралася також до Лаури Дельмаєр. Юлія Джима залишається 13-ю, Олена Підрушна 24-та, і це гарантія того, що Олена Підрушна у нас завтра виступатиме у мас-старті. Ірина Варнець 36-та, Ірина Варнець сьогодні пропускала цю гонку, готуючись вже до Рупольдінга. Нагадаю, що у Рупольдінгу у нас буде естафетна гонка, яка дає багато очок до загального заліку Кубка націй, ну і там, звичайно ж, потрібен такий стабільний стрілок, як Ірина Варнець. А на другому колі найшвидшою була Макаренко, Коукалова друга, серед українок найшвидша Джима, яка програла 10 секунд. На третьому колі Коукалова, Макаренко, Дорен Абер, Джима 10-та, тобто непогана швидкість. Передостаннє коло Коукалова, Макаренко, Джима 15-та. І на останньому колі Гаспарін була найшвидшою, Гьоснер друга, але нагадаю, що тут у нас не було вже контактної боротьби за медалі, тому розслабилися лідери. Юлія Джима була 10-ю. І загальний швидкісний показник сьогодні найкращий у Габріели Коукалової, на другому місці Дорен Абер, на третьому Макарайнен. Ну і логічно, що саме вони піднялися на п'єдестал пошани. Юлія Джима хорошу швидкість сьогодні продемонструвала, 12-й результат і лише програш 37 секунд у Юлії Джими. А завтра, нагадаю, у нас дві прямі трансляції будуть на UA. Перший розпочнеться телевізійний біатлонний день у нас мас-стартом у чоловіків о 13:30 і о 15:40 на вас чекає мас-старт у жінок. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.